На Дніпропетровщині зафіксовано 10 випадків отруєння грибами. Двоє з постраждалих – діти. Усі шанувальники тихого полювання збирали делікатес у лісосмузі біля села Шестерня Широківського району. В інгульці отруїлася ціла родина. Мати й доросла донька померли. Чоловік у важкому стані потрапив до реанімації 17-ї міськлікарні. По клінічній картині, яка наблюдалась у цих пацієнтів, це іменно характерно для самого опасного, самого ядовитого гриба. Це бліда поганка. Саме бліда поганка – найперший ворог грибника. Лікарі кажуть, у 90 випадках зі 100 її вживання призводить до смерті. Як сказав пострадавший, то збирали гриби всі підряд. Там вони називають їх і зеленушки, і масляти, і сироєшки. В общем, все, що було, збирали. Дома прийшли, помили. Пожарили бледные поганки, содержится токсичное вещество, токсичный аммонитин или альбумины, которые не разрушаются даже при очень длительной термической обработке. Не действуют на них и высокие концентрации соли, уксус, то есть это очень стойкие вещества. Народні методи перевірки придатності гриба до споживання не працюють. Опускання срібної ложки в грибний відвар чи додавання до нього цибулі – маячня, наголошують лікарі. Срібло, воно темніє від взаємодії з амінокислотами, які є і в їстівних грибах, і в отруйних. І цибулина, вона теж змінює свій колір під впливом ферменту тирозинази, який також знаходиться і в їстівних грибах, і в отруйних грибах. Крім блідої поганки, трапляються в нашому регіоні й мухомори, але рідше. Заборонено споживати усі гриби, навіть не отруйні, якщо вони ростуть біля трас та промислових підприємств. Адже вони накопичують шкідливі речовини. Перші симптоми інтоксикації такі ж, як при звичайному отруєнні. Проявляються в період від 6 до 15 годин після вживання. Відтак настає другий період, небезпечний для організму. Із крові. Токс-альбуміни переходять в клітки печені і починають деструктивні змінення, тобто розрушення клеток. Це вже необратимі процеси. І тоді теж різко состояние больних ухудшається. Вони, собственно, в стані коматозного, в стані коми умирають від тотального пораження іменно життєво-важливих органів. Фахівці не втомлюються нагадувати. На Криворіжжі ростуть лише умовно їстівні гриби. Не можна збирати дикоростучі гриби взагалі в Криворіжському регіоні, тому що повсімне встречается бледная поганка, которая очень похожа на съедобные грибы – опята или сыроежки. Для любителей деликатесу одне правило – купувати грибы в официальных закладах торговли. Во всех стационарных предприятиях торговли, стационарных рынках продаются вешенки, продаются шампиньоны, которые прекрасные грибы, которые имеют документы, подтверждающие качество происхождения, и никакой угрозы для жизни они несут. Детям до 12 років, вагітним та літнім людям фахівці радять взагалі вилучити гриби зі свого раціону. Ірина Павленко, Олег Каплій. Цей день.